Нарешті завтра я доведу, що я донечка художника. Це як? Я намалюю твій портрет. О, твої роботи я вже бачив, але краще завтра я подивлюсь роботи Влада Андрієва, який завітає до нашої студії. Та не тільки завітає, а й на ваших очах намалює тут справжній шедевр. Дивіться все це уранку на тисті о 7:00.